Субота, 24 грудня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Служу народові України. У Миколаєві урочисто присягнули нацгвардійці. Пожежа в багатоповерхівці. Рятувальники евакуювали мешканців квартир. Свято наближається. На Соборній площі з Новим роком містян вітали байкери. Отже, поповнення в лавах Національної гвардії України. Сьогодні у військовій частині відбулася урочиста присяга. На вірність українському народові присягнули 15 строковиків. На плацу військової частини сьогодні, як ніколи, велелюдно підтримати новобранців приїхали рідні та друзі. Особливо хвилюються батьки. Віднині їхні сини – справжні солдати Національної гвардії України. Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно, чесно виконуватися військовий обов'язок. Мати призовника Лариса Іванченко з натовпу виглядає свого сина. Впізнала не відразу. Каже, військова форма пасує та бажає вдалої служби. Для нас це було тяжке рішення. Ну, він осознанно його прийняв. Він должен стати настоящим мужчиною. Йому потрібно отримати воєнний білет, да, для того, щоб він мог продовжити працювати по своїй спеціальності. Тому ми було таке прийнято рішення, і він осознанно добровольцем пішов в этом году в армию. Новоспечений нацгвардієць Сергій ділиться першими враженнями від армійського життя. Вже знайшов товаришів по службі та готовий до військового вишколу. Вас, рідні батьки, запевняємо, що ми будемо достойними синами своїх батьків. Командирам обіцяємо покращувати, нарощувати свій рівень воїна, захисника держави. Солдати строкової служби вже пройшли початкову військову підготовку. Досвідчені офіцери навчають молоде поповнення армійським навичкам. На навчальному зборі ми відпрацювали перший етап ввода в бойову службу молодих солдат. 4 неділі підготувалися, після чого буде розподіл даних військовослужбовців по штатним підрозділам, де вони вже будуть безпосередньо займатися підготовкою за призначенням. Там чи ОГП, чи конвоювання екстрадиції охорони підсудних. Ну, куди вже ці солдати попадуть. Хлопці віком від 20 до 25 років. Військовій справі вони навчатимуться найближчі 1,5 роки. Солдати строкової служби, які призвані до лав Збройних сил України, до зони проведення антитерористичної операції не відправлятимуться. Висловлюю впевненість в тому, що в ваших особах Національна гвардія України отримала продовжувачів своїх кращих бойових традицій. А військові колективи частини гідне поповнення, котре з честю виконує будь-які службові бойові завдання. Від себе особисто та від імені офіцерів і військовослужбовців старшого призову поздравляю молоде поповнення і складання військової присяги на вірність українському народу. Слава Україні! Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. За минулу добу знову порушено режим тиші. Російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь по українських позиціях вздовж усієї лінії розмежування. Тричі були обстріляні населені пункти. На Маріупольському зі 122-мм артилерії та 120-72-мм мінометів, гранатометів різних систем – багаторазово вели вогонь по Широкиному, Лебединському, Талаківці та Водяному. Новотроїцьку обстріляли з гранатометів, а Широкине – з озброєння БМП. Поблизу Водяного бойовики атакували наші позиції, однак після відкриття вогню у відповідь відступили. На Донецькому напрямку зі 152-мм артилерії були обстріляні наші позиції в районі Красного Пахаря та Північного. Вогонь 122-мм артилерії, мінометів, озброєння БМП та великокаліберних кулеметів зафіксовано в районі Луганського, ще на Світлодарській дузі. Димова пастка для миколаївців. На пожежі врятовано чоловіка. Ще 5 мешканців 5-поверхового житлового будинку евакуйовано та виведено на свіже повітря. Нині причини загоряння з'ясовують експерти.
Надвечір п'ятниці до служби порятунку надійшло повідомлення. Палає квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Туди виїхали відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України Миколаївській області. В одній із сусідніх квартир утворилося щільне задимлення. І там знаходився чоловік похилого віку. Господар тривалий час відмовлявся залишити свою оселю. Однак рятувальникам вдалося вмовити чоловіка вийти з квартири. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки. Всього в гасінній пожежі приймало участь 5 пожежних автомобілів та 18 чоловік особового складу. Пожежа ліквідована в тих розмірах, які вона набула на момент прибуття пожежних підрозділів. І в Україні сьогодні вшановували політичного діяча В'ячеслава Чорновола. Йому виповнилося 79 років. У Миколаєві поклали квіти до пам'ятника політика та ділились спогадами під час круглого столу. 24 грудня у будь-яку погоду біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу збираються люди. Серед них більшість тих, хто знав відомого політика, боровся з ним за незалежність України. Для них це ім'я значить набагато більше, ніж просто колега по партії та ідеології. Сьогодні дійсно ми переоцінюємо тих лідерів, які були під час добуття незалежності. І я думаю, що, на жаль, склалося так, що В'ячеслав Максимович в свій час не став президентом України. І ми сьогодні переживаємо те, що переживаємо. Хоча ми дійсно могли мати іншу Україну. І багато українців сьогодні це розуміють. Сьогодні на тлі останніх подій значення В'ячеслава Чорновола як політика переглядається. Багато з його промов зараз аналізується, його досвід використовують сучасні політики. Сьогодні в наших серцях є тієї людини, яка надихає нас на те, як необхідно боротися за українські традиції, за українську культуру, за ідентифікацію нації. Тому я дуже рада, що сьогодні ми тут. Кожен великий шлях починається з першого кроку. Я вважаю, що Чорновол був саме тією людиною, яка робила перший крок нашої незалежної держави. Квіти лягають біля підніжжя пам'ятника. Це та найменша шана, яку віддають В'ячеславу Чорноволу його соратники та представники молодого покоління, яке знає про політика лише зі спогадів його друзів. В'ячеслав Чорновіл все життя боровся за незалежність нашої держави. Цю людину не зламали ані радянські табори, ані постійні переслідування. Хоча державним діячем він себе ніколи не бачив. Вважав, що це справа тимчасова. Всі засоби масової інформації зарубіжні, всі політики зарубіжні і так далі рахувалися з його думкою про ті чи інші події. Бо він був політиком, хоч він вважав себе журналістом. Так як Шевченко вважав себе художником, цей вважав себе журналістом. Він мріяв, каже, передати народний рух надійні руки і щоб зайнятися газетою. Спогадів під час круглого столу було багато. Політик багато разів відвідував Миколаївщину, його тут пам'ятають. Але всі учасники зборів сходились на одному. В'ячеслав Чорновіл був палким патріотом своєї країни. Олена Міщенко, Юрія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж згадувала ще одну людину. В обласному яхт-клубі відкрилась меморіальна фотовиставка робіт Юрія Першина, який у жовтні цього року трагічно загинув під час регати. Організували захід рідні, близькі та друзі яхтсмени, з якими Юрій працював багато років. Цю виставку Юрій Першин планував презентувати за життя, але не судилося. Тож рідні фотографа вирішили здійснити його мрію будь-що. Вони надали для експозиції роботи майстра, які він створив за останні 5 років. Це фотографії різних регат, усього близько 30 світлин. Дуже хороше видіння моментів в житті, які, к сожалению, не завжди обращав увагу. А от коли в фотографіях, ти бачиш дійсно такі моменти, які... тільки він, мабуть, міг бачити. Коли створювалася ця виставка, ставилася задача не персоналізувати якось, не прив'язуватися до людям, до яхтам. Ставилася задача просто відформатувати і показати яхтсменам, жителям Миколаєва, як виглядає парусний спорт.
Костянтина Мальцева з Юрієм Першиним пов'язувала не лише давня дружба, а й родинні узи. І в той трагічний день він брав участь в регаті. Розповідає, що фотограф, як завжди, робив фото, знаходячись на капітанському судні, і нічого не відчувало біди. Я можу вам сказати, як чоловік, який 36 років прозаймався парусним спортом, це був один із найкращих гоночних днів в році. Тобто був нормальний, робочий, екстремальний вітер. Но все яхты шли под полными парусами, и ничего не предвещало беды. Просто збіг трагічних обстоятельств. Останню виставку «Ще за життя» Юрій Першин презентував у березні цього року, і вона мала символічну тепер назву «Шоу має тривати». І стараннями друзів Юрія ця виставка також матиме продовження. Організатори планують постійно оновлювати експозицію новими світлинами. На черзі виставка з назвою «Діти вітрильного спорту». Згодом її місце займуть фотороботи під загальною назвою «Обличчя вітрильного спорту». Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського наступаючий Новий рік відзначили щорічним концертом. Вперше за історію існування свята він відбувся у форматі балу маскараду. Карнавал маскарад присвячений зустрічі нового 2017 року в Миколаївському національному університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського оголошується відкритим. Головна умова для всіх учасників заходу – вхід у маскарадному костюмі. Я на даті 5-й рік поспіль відвідую новорічні свята в університеті. Від ідеї організувати бал-маскарад дівчина в захваті. Сьогодні вона в образі чаклунки Мелефісенти. Вона взагалі чаклунка. У нас вона просто леді, як королева йде в нашому, скажімо, утреннику, да, такому корпоративі. І взагалі змінили ми її, по суті. Традиційно головними на святі є Дід Мороз та Снігуронька. Їх ролі також доручили виконувати студентам-старшокурсникам. У нас не так багато ролей, але вони дуже яркі, представительні, щоб їх узнав кожен. І з ними всі можуть фотографуватися. А після самої частини основної буде непосередньо карнавал. Всі будуть в різних образах, ярких, представляти і кружитися, відмічати Новий рік. Прийшов к вам на праздник, щоб, так говориться, підтримати студентів. Їм тяжело, зараз йде сесія, некоторим легко уже сдали, а некоторым посложнее. И вот хотелось бы всем пожелать хорошей сдачи сессии все-таки и в 2017 году, но побольше счастливых моментов, чтобы больше все улыбались. Організатором свята виступив творчий центр «Естетика», що діє при університеті. Всі, хто доклали руку до новорічного дійства, кажуть, в першу чергу хотіли, щоб свято вийшло веселим, не таким, як щорічно. Хотелось яркости, света, позитивного настроения. Принимают участие студенты университета, талантливые студенты, те, которые занимаются хореографией, вокалом. То есть мы привлекаем всех, мы рады всем. И в этот Новый год хочется больше тепла, света, радости, что мы и хотели сделать. Мы сегодня проводим карнавал, точнее не мы, сами студенты проводят для себя карнавал. Возглавил профком, возглавила студрада, и мы сегодня ожидаем интересного вечера. Привітати студентів зі святом прийшов і ректор університету, побажавши в новому році досягнень в навчанні. Я хочу, щоб ми всі свої зусилля направили на те, щоб ми з вами були спокійні в завтрашньому дні, щоб ми відчували турботу наших викладачів за наші знання. Ми повинні обов'язково піклуватися, щоб нашим друзям було краще з кожним роком. Після концерту, який студенти підготували самотужки, відбувся бал-маскарад, під час якого визначили власника найкращого костюму. На переможця чекали подарунки від організаторів. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нова радість стала. Ці слова з колядки послугували назвою виставці, що розпочала свою роботу в галереї на Спаській, 45. Свої роботи там представили викладачі коледжу культури та мистецтв. Майже напередодні католицького Різдва та трохи пізніше астрономічного Нового року, що припадає на 21 грудня, галерея в Каштановому сквері перетворилась на справжню казкову країну. А викладачам коледжу культури та мистецтв вдалося реалізувати давню ідею – створити новорічну різдвяну виставку з особливим колоритом. Концепцією дійсно нашої виставки є те, що можна антураж новорічний зробити
без звичної для нас ялинки. Тобто і дерево може виглядати інакше, і іграшки можуть бути інакше, і все оточення може бути зроблене інакше. Кожна робота – це авторська робота студента. Дійсно, мало хто з нас замислювався над тим, як прикрашали оселю на новорічні свята до запровадження традиційної ялинки. Тепер миколаївці знатимуть, що можна не тільки прикрасити, а й з допомогою народних оберегів залучити до своєї домівки щастя і достаток. Рождество – це дуже древній праздник, уходячий корнями даже в дославянские времена, еще в какие-то 3-5 тысяч лет, и многие вещи, которые здесь присутствуют, они, не знаю, чудовищно древние, замечательные. Вот. И мы, говорит, мы все время это делаем, в любом случае. Вот инанки, вот эти всякие куклы-мотанки, потом всякие сакральные какие-то объекты, конечно же, они уже не несут сакральную функцию, но все-таки напоминают обо всех этих древних ритуалах. Дерево з очерету, прикрашене обрядовими ляльками, займає майже третину галереї. Килими на стінах створюють затишок української хати. І, звичайно, величезна кількість ляльок-мотанок – візитівок української національної культури. Це старовинні магічні артефакти, що виготовлялись з певною метою, тому й назви отримали відповідні – трав'яниці, зерновушки, круп'янички тощо. А під стелею на ниточках справжнє паперове мереживо – витинанки з новорічними сюжетами. Хай прийдуть, подивляться і прикрашають оселі саме тим, що тут є, бо це є якраз та основа, той фундамент, заради якого ми сьогодні живемо. І яке ж Різдво без колядок? Тому під час відкриття виставки на відвідувачів очікував ще й музичний сюрприз. Українські народні колядки виконали студенти коледжу культури та мистецтв. Вона спустилась над Вифлеємом, сяймом ясним днем Христа, Дева Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла. Тож запрошуємо у галерею ці передсвяткові дні долучитися до стародавньої магії та чарів. Олена Міщенко, Юрія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі ще про одну виставку. У Миколаївській дитячій художній школі відбулося відкриття традиційної дизайнерської виставки. Цього разу її присвятили символу наступаючого 2017 року – червоному вогняному півню. Паперові аплікації, вироби з дерева із зображенням червоного півня – на виставці були представлені найкращі роботи юних талантів та їхніх викладачів. Ми дуже серйозно відносимося до цієї виставки, об'являємо конкурс внутрі школи на кращий ескіз, потім вибираємо цей кращий ескіз. Ось цей цвіт, ця палітра, яка сьогодні, по-перше, це традиційна українська палітра, тобто виходить трохи такий синтез восточної і української культури. За кращі роботи талановиті маленькі майстри отримали солодкі подарунки. Окрасою виставки став великий червоний півень. Його авторка – учениця даної школи, навчається у підготовчому класі, займається аплікацією та малюванням. До виставки підготувала дві роботи із зображенням символу наступного року. Мені було тісно, що робити. Просто представляли. Я її робила з бумаги, рвала і клеїла. Я желаю зрителям здоров'я і щастя. Привітати дітей на виставку прийшли представники влади, депутати і працівники культури. Ось це все потрібно в великому красивому залі виставляти. Ось це все потрібно, щоб горожане ходили, бачили і знали, що у нас є така замечательна школа. І я вірю в те, що у цієї школи замечательне, красиве і світле майбутнє. До привітань приєдналася і учасниця всеукраїнського музичного конкурсу «Голос діти» Надія Довбуш. У її виконанні прозвучали дві пісні, які вона раніше виконувала на конкурсі. Я хочу пожелати щастя, здоров'я, щоб у всіх було все добре, щоб вони йшли далі і щоб у них все вийшло. Дитяча художня школа постійно бере участь у виставках та конкурсах дитячої творчості міжнародного, всеукраїнського та обласного рівня. За останні роки вихованці навчального закладу стали учасниками 33 міжнародних виставок конкурсів. Подібні заходи сприяють естетичному вихованню дітей та розвитку у них творчих здібностей. Олена Спірюгова, Артем Белібо, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати подарунок від байкерського Діда Мороза. Таку нагоду мала кожна дитина на Соборній площі біля ялинки. Обмінювали подарунки байкери на віршики.
Понад 200 байкерів Миколаєва зібралися на новорічний зліт під головною ялинкою міста. Не просто побачити один одного, а й привітати малечу зі святом та зробити подарунки. За це нічого не просили, окрім віршика. От чистого серця дітям поздравлення з Новим роком. Раніше ми збиралися там під ёлкой, ну, зараз ёлка у нас гораздо більше, гораздо красивее, і ми збираємося здесь, і здесь стати гораздо проще. Купують подарунки за власні кошти. Такий новорічний доброчинний зліт байкери влаштовують щороку і не обмежуються лише ним. Существують ще акції, коли байкери збирають або закупають речі і приїжджають, віддають дитячі будинки. Когда фрукты, когда подарки, когда вещи, то есть все зависит от того, что необходимо детскому дому. Байкери розповідають, що думка про їхню брутальність залишається лише стереотипом. Кремезні чоловіки на залізних мотоконях дітлахів зовсім не лякають. З удовольствием реагують, садяться на мотоцикл, просять шлем, перчатки і в другу атрибутику. Хочуть бути теж мотоциклістами, мабуть. Либо мотоцикл в дитячому світі – це щось хороше. Я вже сказав, я буду з іголочки на школі. Я получу подарок і получу бабі. А байкери зізнаються, що щасливі, коли щаслива дитина. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І всім відома дюймовочка постала перед глядачами. З нового боку танцювальна дитяча студія Time to Dance презентувала власну інтерпретацію казки про мініатюрну дівчинку. До відомої казки «Дюймовочка» додали нових персонажів – метелика, жуків, а замість звичних ластівок – екзотичні птахи. На сцені всі групи танцювальної студії. 30 дітлахів віком від 2 до 9 років на чолі з керівником Юлією Гальчук готувалися до вистави 2 місяці. Я і писала сценарій, і составляла музику, і займалася непосередньо хореографією, і займалася постановочною роботою. Вот. На самом деле, дуже складно, тому що з'єднати хореографічні постанови и как балетмейстера работу, это вообще две разные вещи. Это как бы, ну, это очень сложная работа, но тем не менее мы это сделали. Для творчого колективу інтерпретувати вистави стає традицією. Своє бачення казок демонструють вдруге і зупинятися на цьому не збираються. Ну, интересно, сейчас же 21 век, надо на новый лад делать. Хочется что-то ж интересное, мы же для детей показываем, и для взрослых, и для родителей. Дети и так смотрят мультики очень много, и все знают уже одну и ту же эту сказку. Более современно, новинка, более интересно. Далі у планах танцювальної студії трохи змінити казку «12 місяців». Обіцяють, на глядачів також чекатиме багато сюрпризів. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Жінки-футболістки проти чоловіків. Таким був товариський матч між командами «Торпедочка-автомобіліст» та «Оріон-авто». Хто ж отримав перемогу, дивимось далі. На футбольному майданчику зійшлись не суперники, а справжні друзі, хоча боротьба була серйозною. Рахунок постійно змінювався. М'ячі залітали в ворота обох команд. Анна – автор одного з голів. Очень здорово вообще было собраться вот в такое время, на дворе зима, снег лежит, а мы вот так вот в теплой атмосфере, можно сказать, даже дружеской, семейной, проводим время. Сегодняшние, кто играли против нас, наши соперники, это в том числе водители «Орион-авто», это руководство «Орион-авто», и очень приятно видеть, что они и действительно умеют играть в футбол. Жіночий футбол у Миколаєві поступово відроджується. 10 років тому наше місто представляла команда «Лада». Через фінансові труднощі грати припинили. 3 роки тому команда вже під новою назвою знову вийшла на поле. Последние 3 года команда принимает участие на наистаршей категории, то есть это среди женских команд, выступает в первой лиге. И, скажем так, из 3 лет команда 3 раза попадала в финальную часть. Я считаю, что это уже неплохое достижение, а в этом году нам еще удалось выйти с первого места, победить в своей группе. Високий рівень миколаївських футболісток підтверджує те, що наших дівчат стали запрошувати до європейських команд. У вищому дивізіоні в Польщі грає Олена Клепацька. Звісно, соскучилась за всіми, за рідними, за командою, за містом, за Україною. На даний момент тренуюсь,
Уже четвертый месяц пошли тренировки мои. В команде все отлично, все устраивает, хороший коллектив. Цього разу перемогла дружба. І це цілком закономірно, адже матч був товариським. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такі спортивні та позитивні ноті ми завершимо цей випуск, цей робочий тиждень. Я бажаю вам гарно провести останній день цього вихідного дня і бажаю всього найкращого. До побачення.